Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття. Мобільний застосунок, що сповіщає про повітряні тривоги, хмельницькі IT-фахівці створили вже на третій день повномасштабної війни. Зараз ним користуються по всій Україні. Там є не тільки сповіщення про повітряні тривоги, там також про артилерійський обстріл, про радіаційну небезпеку, про хімічну небезпеку, про вуличні бої. Слава Богу, що нам їх ще не довелось вмикати, але такий функціонал є. Нещодавно айтівці запропонували новацію. Розробили в телеграм-месенджері чат-бот «Укриття». Він інформує людину про три найближчі сховища. Щоб дізнатися інформацію про найближче укриття, вам потрібно поділитися своєю геолокацією. Чат-бот надіслав вам адреси укриттів, які знаходяться найближче до вашого місця розташування. Додаток «Укриття» прокладає найкоротший маршрут до сховищ, а користувач може залишити відгук про стан і доступність укриття. Доволі гарне укриття. Залишу відгук. Мій відгук потрапить в Хмельницьку ОВА. Хотілося б, щоб усі області України опрацьовували відгуки наших громадян, щоб надати їм гарні укриття. На мапі Хмельницької області вже майже 3000 укриттів. Зворотній зв'язок із відвідувачами спрощує роботу з їх перевірки. Чат-бот укриття себе гарно зарекомендував. Ми отримуємо багато відгуків про стан укриттів, про доступність укриттів. Обласна і районні військові адміністрації миттєво реагують, опрацьовують інформацію, і це нам дуже допомагає в роботі. Щодня додають інформацію про укриття і в інших регіонах. Тестують цей чат-бот і на Вінниччині. Наразі ми знаходимося в одному із мікрорайонів обласного центру і перевіримо, як він працює. Заходимо у чат-бот, відправляємо свою локацію і бачимо укриття, які поруч. На Вінниччині на мапі із геолокацією понад 600 укриттів, ще близько 1200 на перевірці. Перевірили, укриття працює, чат-бот теж. Прохання до вже актуальних і майбутніх користувачів. Тестуйте, пробуйте, залишайте відгуки. Це дозволить нам спільно зробити Вінниччину безпечнішою. Фахівці IT-компанії щодня вдосконалюють роботу своїх розробок. Окрім цього, готують нові проєкти, що корисні і для військових, і для цивільних українців. Є ракета, це датчики, це теж зараз інформація йде військовим про те, що десь летить ракета, дрон, і вони ж там відповідно збивають. Є багато збиттів, тобто це дуже класно. Ми хочемо цю інформацію додати в повітряну тривогу, щоб люди отримували нотифікацію не просто, що повітряна тривога, так, а ще й про те, що в напрямку їхнього населеного пункту летять дрони, шахеди. І це, переконані розробники, збереже не одне життя. Марічка Золота, Юлія Курчевська, Філіп Гаврилюк, Влад Курчевський. Подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».